Ми відчуваємо сором, коли порушуємо соціальні норми, в які ми віримо. У такі моменти ми відчуваємо себе приниженими, беззахисними, маленькими і не можемо дивитися іншій людині прямо в очі. Нам хочеться провалитися під землю і просто зникнути. Сором змушує нас спрямовувати свій фокус всередину себе і бачити все своє «я» в негативному світрі. Почуття провини, навпаки, є результатом конкретної дії, за яку ми беремо на себе відповідальність. Провина змушує нас зосередити свою увагу на почуттях інших. Жінки частіше відчувають себе приниженими, ніж чоловіки, а підлітки відчувають сором сильніше, ніж дорослі. У результаті жінки і підлітки більш схильні до негативних наслідків сорому, таких як низька самооцінка і депресія. Ми всі колись відчували сором. Можливо, нас дражнили за те, що ми неправильно вимовили звичайне слово, або за те, як ми виглядали на фотографії. Або, можливо, близька людина стала свідком того, що ми збрехали. Сором – це незручне відчуття, яке ми відчуваємо внизу живота, коли здається, що у нас немає надійного притулку від осудливого погляду інших. Ми відчуваємо себе маленькими і поганими, і хочемо зникнути. Хоча сором є універсальною емоцією, його вплив на психічне здоров'я та поведінку не є очевидним. Дослідники досягли значного прогресу у вирішенні цього питання. Для того, щоб людина відчула сором, мають збігтися певні умови. Зокрема, людина повинна усвідомлювати, що порушила норму. Вона також повинна розглядати норму як бажану і обов'язкову, бо тільки тоді порушення може викликати справжній дискомфорт. Навіть не завжди потрібно, щоб людина, яка засуджує, була присутня. Нам достатньо лише уявити собі чужий осуд. Часто хтось може уявити собі батька, який запитує, як тобі не соромно? Дійсно, ми можемо засвоїти такі настанови настільки глибоко, що норми та очікування, закладені в нас батьками в дитинстві, продовжують впливати на нас і в дорослому віці. Існує припущення, що люди відчувають сором тому, що він надав певну еволюційну перевагу нашим раннім предкам. Наприклад, він потенційно може сприяти добробуту групи, заохочуючи людей дотримуватися соціальних конвенцій і працювати над тим, щоб залишати інших у доброму гуморі. Проте деякі дослідники стверджують, що сором зменшує схильність людини до соціально-конструктивної поведінки. Натомість двоюрідна сестра сорому, провина, сприяє соціально-адаптивній поведінці. Люди часто говорять про сором і провину так, ніби це одне й те саме. Але це не так. Як і сором, провина виникає, коли ми порушуємо моральні, етичні чи релігійні норми і критикуємо себе за це. Різниця полягає в тому, що коли ми відчуваємо сором, ми розглядаємо себе в негативному світрі, тоді як коли ми відчуваємо провину, ми розглядаємо конкретну дію негативно. Провина виникає тоді, коли наші дії вплинули на когось іншого, і тоді з'являється відчуття відповідальності. Схильна до сорому людина, яка отримала догану за запізнення на роботу після нічної пиятики, може подумати: «Я такий невдаха, я просто не можу зібратися з думками». Тоді як схильна до почуття провини людина, швидше за все подумає: «Я почуваюся погано через те, що запізнився. Я завдав незручностей своїм колегам». Почуття сорому може бути болісним і виснажливим, впливаючи на основне відчуття власної гідності, і може викликати саморуйнівний цикл негативного ефекту. Усвідомлення природи сорому може допомогти краще зрозуміти цю емоцію і знаходити способи її подолання. Хоча сором є невід'ємною частиною людського досвіду, важливо розвивати ресурси для нормального відношення до нього і запобігання його негативних наслідків для психічного здоров'я. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!